Дитячі зимовичі обідки Фузі від Демар мають цікавий зовнішній вигляд. Застібаються еластичними резинками із затяжкою. Можна ідеально зафіксувати чобітки на ніжці малюка. Верх взуття – непродувний текстильний матеріал, що має високі зносостійкі та водовідштовхуючі властивості. Термокаучук, що використовується при виготовленні підошви, сприяє збереженню еластичності навіть при низьких температурах та дозволяє уникнути ковзання. Чобітки виготовлені з суперлегких матеріалів. Малеча навіть не помітить, що в неї на ніжках дутики. Видимість дитини на дорозі в темну пору доби забезпечить світловідбиваючі елементи. Дутики утеплені натуральною вовною. Це гарантує теплі ніжки вашої малечі при низьких температурах. Рекомендуємо для зимових прогулянок та катаннях на санчатах.